Пожежа в багатоквартирному будинку в Кропивницькому, покинуте малята, а чому медики відмовляються вакцинуватися? Як завжди, про найголовніше на сьогодні у випуску новин на телеканалі «Вітер». Вітаю вас. Спалахнула однокімнатна квартира в спальному мікрорайоні Кропивницького. Вибух у багатоповерхівці стався вчора ввечері. Молоду пару з опіками госпіталізували, сімох мешканців евакуювали. Експерти розбираються, чому стався вибух. Комунальники допомагають людям впоратися з руйнуваннями, відновлюють електро- та газопостачання. А от хто компенсуватиме збитки, розкаже Юлія Бабак. Близько восьмої вечора спальний мікрорайон Кропивницького здригнуло від потужного вибуху. На другому поверсі дев'ятиповерхівки, що на вулиці Юрія Коваленка, 7, миттєво спалахнула квартира. Приборкати полум'я рятувальникам вдалося за 40 хвилин. Евакуювали сімох людей. 19-річну дівчину і 23-річного хлопця жителів цієї квартири госпіталізували до опікового відділення. В них постраждали обличчя молодої людини, ще голова, затилок, шия і руки. Поверхня опіків не глибока, опіки, які спроможні самостійно загоїтися. Молода пара винаймала це житло у знайомого власнику, розповіли, ввечері повернулись додому, як тільки ввімкнули світло, вибухнуло. Вони сказали, що відкрили двері і слышать, що то шипіло. Вони до кухні і тут вийшло хлопок. Фахівці кажуть, це був газ. Однокімнатна квартира вигоріла вщент. Тут не залишилось ні вікон, ні дверей. Комунальники наразі встановлюють тимчасові перекриття, а от відновлюватимуть житло винуватці пожежі. Вони ж і сплачуватимуть збитки сусідам. В квартирах, що поряд, повибивало шибки, двері, під'їзд закопчений до 9-го поверху. Ось, дивіться, одна дверь вилетіла, і телевізор взорвався, ну, в смислі, лопнув. І це цілу ночі все сижу там, бо не вийти нічого. В подальшому власники цієї квартири спільно із організацією співвласників багатоквартирного будинку будуть наводити лад у цьому помешканні. Великих втрат та небезпеки для сусідніх квартир, які розположені на третьому і на першому поверсі, немає. Тож, чи з вини газовиків, чи з вини жильців стався витік газу в квартирі, встановить експертиза. Подачу електроенергії в багатоповерхівці вже відновили, а от над газопостачанням ще працюють. Юлія Бабак, Артур Паріханян, телевізійні новини, CBN. Залишили 4-місячне маля в обласному будинку дитини у Кропивницькому. Сталося це 9 березня. До будинку маляти хлопчика принесли бабуся і дідусь. Із власних джерел журналістам CBN стало відомо, що матір дитини випиває. А дідусь та бабуся виховують ще 3 її дітей. Наразі хлопчик знаходиться в дитячій обласній лікарні. Там він пробуде близько 1,5 тижня, поки не будуть готовими результати аналізів. За попереднім оглядом медиків, малюк здоровий. Малюк, що помер від переохолодження, пішов шукати опівночі маму, припускають родичі. Нагадаю, трагедія сталася минулими вихідними в селі Степовому Новоукраїнського району. Хлопчику був 1 рік і 3 місяці. Він начебто пішов шукати маму, яка в цей момент була в гостях у сусідів. Забрів до річки, там в снігу біля очерету і помер від переохолодження. Чому сталася трагедія та хто відповідатиме за смерть малюка, Юлія Бабак розкаже подробиці. Мати загиблого 1-річного Максима зустрічає журналістів криками про трагедію, що сталося кілька днів тому. В родині знервована жінка говорити відмовляється. Як хлопчик, якому було лише 1 рік і 3 місяці, сам вийшов з хати о 11:30 ночі, розповідає бабуся. Положили ці хатки його спати в одній кімнаті, а я спала в тій кімнатці. Воно вийшло. Мама пішла тут до сусідки, а воно спало. Коли встала... Нема. Я кладуся, де ж малий? А він вийшов. Кажуть, одразу кинулися шукати хлопчика по селу в темряві, підняли сусідів, викликали поліцію. Опергрупа. Собака шукала, от коду біжить, коду річечки і далі вертається. Побіжить до річки, вертається. Річка від будинку за 100 метрів. Там поліцейські і знайшли тіло дитини на ранок. Експертиза встановила, Максим помер від холоду. Малий був в колготках і тонкій ковтинці. Правоохоронці кажуть, перед смертю плакав, але, на жаль, сусіди цього не почули. Нічого не чули, ніхто нічого не бачив на той момент.
Рідні припускають, малий прокинувся і почав шукати маму, тому й вийшов на вулицю. А він же за нею, це ж він і вийшов її шукати. Він за нею, він не міг без неї, вона в туалет не могла вийти. Вийде в туалет, а він слідом мама, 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 мама. Ой, ой, це біда. Що 24-річна Ліза була порядною мамою, підтверджують односельці. Жінка не була на соціальному контролі, проживала з чоловіком у сусідньому районі. В Степове навідувались до бабусі, та поліція вже порушила кримінальне провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків. Санкцією статті передбачено позбавлення волі від 2 до 5 років. На даний час досудове розслідування триває. Правову оцінку батькам загиблого хлопчика дасть суд. Його вироку жінка чекатиме разом з другою дитиною, яку наразі виношує. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Військового з Кіровоградщини рятують у лікарні Дніпра. Тяжке поранення отримав під час ворожого обстрілу поблизу Красногорівки на Донеччині 5 березня. 32-річний Владислав отримав кульове поранення в голову зі снайперської гвинтівки. До медзакладу його доправили у стані коми. Про це у своєму телеграм-каналі розповів генеральний директор обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Наразі у пацієнта лікують у відділенні інтенсивної терапії та політравми. Куля прошила голову на виліт, вхідний отвір у тім'яній, а вихідний – у потиличній ділянці. У нього сильно пошкоджена ліва півкуля мозку. Всі ці дні тривала боротьба за життя. Нейрохірурги видалили кісткові уламки та зруйновані ділянки мозку. На сьогодні стан вдалося стабілізувати, але він ще залишається важким. До Владислава повернулася свідомість. Нарешті можемо сказати, що загрози для життя немає. Але вся права половина тіла Владислава залишається паралізованою. На щастя, центр мовлення, який розташований у лівій півкулі, поки вдається врятувати. Владислав може розмовляти і розуміє мову. Попереду в пацієнта тривале лікування та реабілітація. Відмовились вакцинуватися від COVID-19 майже половина медиків на Кіровоградщині. Наразі триває кампанія щеплення першої черги, в якій передбачалося вакцинувати понад 4 тисячі осіб. Таке бажання виявили 1710 людей, а 2000 медпрацівників відмовились через нещодавно перенесене захворювання на коронавірус або тимчасові протипоказання. Частина з них чекає на іншу вакцину. Наразі щеплення отримали майже 7 сотень жителів області. Відбулися зміни щодо маршрутів саме етапів і цільових категорій, які можуть приймати участь в вакцинації. Ми зараз одночасно поєднали і перший, і другий етап вже на сьогоднішній день. А крім того, ми отримали відповідний дозвіл на кожному етапі вакцинації залучати окремих людей, які виявляють бажання. Мова йде про перших осіб держави і перших осіб на регіональному рівні, про державних діячів і громадських діячів, і громадських активістів, в тому числі відомих представників культури, освіти і спорту. Правильна джинса. Благодійну акцію під такою назвою влаштували у Гончаренко-центрі спільно з ліцеєм сфери послуг і торгівлі. Студентки закладу вже перетворюють старі речі на стильний одяг та трендові аксесуари. Що з ним робитимуть далі, дізнавалась Анна Гончаренко. Понад 100 кілограмів джинсового одягу зібрали за кілька тижнів у Гончаренко-центрі. На таку активність кропивничан не розраховували. Відтак, передавати одяг до професійного ліцею довелось кількома партіями, каже Вікторія Талашкевич. Загалом десь біля 30 людей, які принесли речі. Просто дехто приносив дуже багато. Нам, наприклад, з мечеті принесла жінка, пані Наталя, два таких великих пакета. То я не знаю, чи це ж, мабуть, не все, і вони там збирали разом. Тобто десь біля 30 людей, а приносили дуже різне, дуже багато речей. Приносили хороших таких, знаєте, прям не ношених або там не протертих. І це нас підштовхнуло до того, що ми залучили в партнери ще банк речей, які багато всіляких речей передали на підкладочний матеріал. Дають друге життя старому одягу студентки Кропивницького професійного ліцею сфери послуг і торгівлі. Над створенням екосумок, косметичок, рюкзаків, панам, аксесуарів та предметів декору працюють 40 кравчинь. Заодно відпрацьовують години виробничого навчання, каже директорка закладу Людмила Сніжко.
До 1 березня такий був, мабуть, днів 10 творчий процес. Дівчата робили лікала, підбирали вироби, підбирали джинсові речі приносили. А з 1 березня вже почався процес. Уже процес пошиття. Уже близько 100 речей у нас є. Дуже цікаві речі, дуже, я вже сказала, що так, наскільки творчо підійшли діти до цього. І на уроках виробничого навчання вони відпрацьовують, творять. Працювати з котоном треба уважно, слід завчасно продумувати дизайн і технологію виготовлення виробу, каже студентка Анна Антонова. Багато уваги й часу приділяють якості, аби речі прослугували довго. Тут справа в тому, що сам джинс є м'який, є більш твердий. І тому не завжди можна його добре поєднати. Тут треба підбирати по жорсткості, а також ми підбираємо по кольору тканини. Все залежить від якості нашої роботи, і саме якість нашої роботи впливає на той час, який ми витрачаємо на всі вироби. Над оздобленням шоперів працює Валерія Волохоцько. Розмальовує їх спеціальною фарбою. Вона безпечна та не псується при пранні. Намагається підібрати оригінальні зображення, аби виріб був ексклюзивним. Це фарби спеціально по тканині, акрилові. Ми малюємо, роблячи підложку спочатку, потім вже, щоб колір був насищені, малюємо поверх підложки, яка вже висохла. Я малюю дівчинку, її лице я буду виводити лініями. Шити вироби студентки будуть ще тиждень, а 18 березня, в День всесвітньої переробки, організують ярмарок. Відбудеться він на площі перед міськрадою. Там містяни зможуть придбати ексклюзивні речі. Зібрані кошти організатори передадуть до притулку для людей літнього віку «Затишна оселя». Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Друге життя може отримати не лише старий одяг. Варто докласти лише трохи зусиль і дати волю уяві. Фантазуйте, експериментуйте, живіть яскраво. А чи буде яскраво і сонячно завтра, Марія Тарасенко розкаже в прогнозі погоди. Залишайтесь із нами. Легкий одяг сміливо поки можна сховати до теплих часів, а вони поки не передбачаються. 11 березня синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 2 морозу до 3 градусів тепла, вночі 5-10 градусів нижче нуля. У Кропивницькому в день до 4 градусів із позначкою плюс, вночі мінус 7-10 градусів. Грійтеся теплими напоями, обіймами і слідкуйте за уточненими прогнозами погоди на телеканалі «Вітер».